Ескалація конфлікту на Близькому Сході загрожує перерости у Третю світову війну. Знову про цю риторику, знову про ці загрози говоримо. Так вважає цього разу вже білоруський диктатор. І за словами Лукашенка, глобальне протистояння може початися, якщо Сполучені Штати та Ізраїль почнуть воювати проти Ірану. Саме Штати та Ізраїль намагаються спровокувати Тегеран, а не навпаки, зазначив білоруський узурпатор. Нагадаємо, що раніше схожу заяву про можливість початку Третьої світової війни зробив очільник Північної Кореї Кім Чен Ин.